18 котелень у період опалювального сезону отримає Кіровоградщина від організації USAID. В обласній військовій адміністрації повідомили, що котельні пересувні. За потреби їх можуть розгорнути і запустити в будь-якому населеному пункті області. Їх використовуватимуть за умови, якщо ворог виведе з ладу діючі теплогосподарства. Це дасть змогу забезпечити безперебійним опаленням соціальні заклади та житловий фонд. Також американські партнери нададуть труби, генератори, засувки та інші матеріали, необхідні для ремонту та обслуговування теплогенеруючого обладнання. Конкретні дати поставок сторони наразі не повідомляють. Відповідні меморандуми з організацією цією підписані і обласною військовою адміністрацією, і кожним реципієнтом, який буде їх отримувати. Наразі USAID нас проінформував про те, що відповідні тендерні процедури вони провели і вже уклали угоди і очікують поставку відповідного обладнання.